Друзі, привіт! Це, напевно, класичний обід у всіх їдальнях. Ми не будемо вам розповідати, як зробити смачну картоплю або як приготувати помідори, тому що в кожної господині свій персональний рецепт. А от з чого і як виготовляється сарделька, це буде цікаво. Сьогодні ви дізнаєтесь в проєкті «Це ми зробили». Класичні, слов'янські, апетитні, молочні, докторські, дитячі. Різноманітність смаків сардельок залежить від різноманітності їх рецептів. Виробництво різних видів сардельок майже однакове. Відмінність лише у пропорціях інгредієнтів, спецій і специфіки обробки. Ці секрети тримаються в суворій таємниці. Але сьогодні ми привідкриємо закулісся цієї кулінарної магії. Але про все це по черзі. Все починається з обробки якісного, перевіреного по всім стандартам і нормам м'яса. Спочатку м'ясо проходить через процес обвалювання, груба нарізка на частини, а потім жиловки, більш тендітна нарізка і відділення м'яса від кісток, хрящів і жилок. Далі потрібний нам тип м'яса потрібно перемолоти. В цій гігантській промисловій м'ясорубці готується фарш. На мові професіоналів ця машина називається «волчок». Залізні зуби електроножів перемелюють сировину. Фарш зі свинини, яловичини та шпику, тобто сала, закидають в кутер. Гібрид м'ясорубки та фарш-мішалки. До м'ясної основи додають яйця, в деяких видах продукції молоко, ну і, звичайно, цілий букет спецій. Мускатний горіх, перець, паприка, сіль, цукор і лід. Так-так, лід – необхідний компонент ковбасного виробництва. Саме лід створює потрібну нам консистенцію майбутніх сардельок. Він охолоджує нашу м'ясну емульсію, адже кутер обертається із шаленою швидкістю. І щоб наші сардельки не приготувалися передчасно, їх потрібно охолоджувати. Ця технологія існує ще з давніх часів. Ну от і все. Це все, з чого роблять сардельки, а також сосиски і ковбасу. Ніяких кісток і шкури, сої і туалетного паперу. І так, по великому рахунку, сардельки – це та сама ковбаса, тільки маленька. Рухаємось далі разом з нашими сардельками. Далі вгору, на підвищення кваліфікації, точніше, покращення зовнішнього вигляду. Сарделька класична, в натуральній оболонці. Отже, фарш, все дуже просто, банально, потрапляє в ємність. Далі, шприц в натуральну оболонку, яку можна їсти. Це теж дуже головне. Формується ось така велетенська сарделечка. Далі формуються маленькі сарделечки і відправляються на варку. Черева, тобто кишки, дуже тендітна, тому фарш у неї набивається через шприц при підтримці працівників. А от перекручуються і перев'язуються вони вже за допомогою устаткування. Важливо, щоб оболонка була волого і димопроникною, адже так у продукту в майбутньому з'явиться додатковий аромат і смак. Після того, як емульсія потрапила в оболонку, батони розвішують на рами. Далі сардельки миють під душем, таким самим чином очищують їх від залишків фаршу. Рами з гірляндами сардельок відвозять на термообробку. Приблизно до 2 годин ось в цій камері сардельки сушаться, коптяться, варяться. Тут прям суперважкий процес, але тим не менше, ось після цього сардельки будуть неймовірно смачні. А чи знали ви, що сардельки, як і сосиски, як і варену ковбасу, не варять? Наш продукт обдають парою. І роблять так саме тому, щоб оболонка не лопла, як це буває, коли ви варите їх вдома в кипятку. В принципі, от і все виробництво. Тоді виходить, що сардельки, які ми купуємо, повністю готові? Так. Але тоді навіщо ми вдома знову їх варимо? Просто, щоб розігріти. І кажуть, що так трошечки смачніше. Далі батони готової продукції охолоджуються і пакуються. І ось знову вам цікава деталь виробництва, якою ви можете здивувати своїх рідних та близьких. В упаковці сардельок не просто повітря, а спеціальна суміш газу, яка дозволяє продукту зберігатися трохи довше. Ну прям шок-контент. Ось в такому вигляді сардельки потрапляють до прилавки магазинів. Тому шукайте, можна брати одну сардельку, можна дві, але краще цілий пакет, ще краще 2 пакети. А якщо ви їдете на Дністер, то беріть цілу раму. Так буде набагато смачніше. Тому, друзі, тепер ви знаєте, як ми це зробили.
погодьтесь, дуже крутий і насичений у вас сьогодні день. Тому що ви дізналися, що сардельки можна їсти з оболонкою, тому що вона є натуральною. Також, що при виробництві сардельок додають лід, а ще вони зберігаються в газі. Ось так, друзі, це все ми зробили.